Вітаю, в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. 30 людей здали кров під час благодійної акції «Донор – це ти» у Тернополі. Про це розповів координатор цієї акції Олег Рошицький. Акція приходить для того, щоб в Тернополі популяризувати рух здачі крові, донорство, і взагалі змотивати людей, може навіть трохи їх привчити до того, що донорство – це добре, в Європі ця культура є хорошою, у нас просто через якийсь страх або, можливо, незнання дуже мало людей здає кров. Олег Рошицький розповів, які вимоги до тих, хто вирішив взяти участь в акції «Донор – це ти» і здати кров. Будь-хто бажаючий, який проживає в Тернополі або десь поблизу Тернополя, який тут, можливо, працює, може прийти в центр крові. Вони працюють з 8 ранку до, напевно, 1 дня. Потрібно мати вагу хоча б 1,50 грам, за 48 годин не вживати алкоголю, за 3 години додачі і після не курити. Ну і не їсти нічого такого жирного, зранку легко поснідати. Якщо себе добре почуваєте, відчуваєте, що ви маєте можливість, і минуло місяця десь 2 після останньої здачі крові, можете приходити вільно і робити добру справу. За словами Олега Рошицького, триватиме акція до кінця жовтня цього року. Колишній військовополонений, ветеран українсько-російської війни Андрій Бессараб презентував збірку «Ми не маємо права не бути сильними». Ця книга – історія перебування автора в полоні в селі Макіївка Донецької області. Під час презентації автор віршів не читав. Їх зачитував модератор зустрічі Юрій Матевощук та учасники презентації. Всі гроші з продажу збірки Андрій Бессараб віддасть на допомогу дітям військовополонених. Перед презентацією Богдан Буденчук поспілкувався з автором збірки. 43-річний Андрій Бессара показує збірку «Ми не маємо права не бути сильними». Чоловік написав її, перебуваючи в полоні рік, 7 місяців і 8 днів. Збірка складається із 3 розділів. Перший – це моя розмова з волонтером. Звичайна розмова, звичайними людськими словами, не причесана журналістами. Така собі проста розмова двох людей про те, що було до війни, про те, що було під час і про те, що є після війни особистий. Друга частина – це основу книги складає вірші, які були написані в полоні. І третя частина – це фотододаток, деякі малюнки, календар, який я вів там собі, закреслюючи кожен день. І деякі фотографії, які в мене збереглися. До війни, каже Андрій Бессараб, займався підприємницькою діяльністю. Мобілізований у 2014 році, служив 311-му окремому інженерно-технічному батальйоні командиром окремого взводу. Завдання – це саперний напрямок, інженерний напрямок. Наша зона відповідальності була від моря, від Широкіна і майже до Донецька. Обслуговували нулі, працювали з хлопцями на других, на третіх лініях оборони. За 2 тижні до демобілізації 22 травня 2016 року потрапив у полон. У збірці є календар, який Андрій Бессараб вів під час російсько-української війни та коли перебував у полоні. Останній запис у календарі зробив 29 жовтня 2017 року. На кінець жовтня це було вже трошки більше півтора року перебування. І трошки така вже внутрішня напруга велика була в мене особиста, і я вирішив більше не вести цей календар. І вийшло так, виходить, що останні десь за 2 місяці останніх вже не було в цьому календарі, тому що трошки було сумно кожен раз додавати до того календаря черговий місяць, черговий день. Ветеран російсько-української війни Андрій Бессараб був звільнений з полону 27 грудня 2017 року. Чоловік розповів про цей день. З вечора 26-го ми почули в коридорах, поміж камерах проходили представники місцевої влади, роздавали нам листи, на яких ми мали написати, що не маємо претензій до співробітників колонії стосовно утримання нашого. Коли нас наступного дня зранку, в 5 ранку, виводили на вулицю для того, щоб погрузити в автозак і відвезти на обмін, ми попросили місцевих не закривати окошка на дверях, щоб ми могли попрощатися з хлопцями. Андрій Бессараб презентуватиме збірку 20 вересня у Львові під час форуму видавців. Те, що було викладено на бумагу, воно наче як виходило з себе і ставало трошки легше, перебуваючи там. Тому, можливо, ця книжка і буде цікава читачам. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.